Метро Голдвін Майер представляє виробництво Карло Понті. Джек Ніколсон. Та Марія Шнайдер. Розмовляєте французькою? Даруйте, мем. Ви не підкажете, де тут кравець? Кравець. У фільмі «Професія репортера». Автори сценарію Майкл Пепло, Пітер Волан та Мікеланджело Антоніоні. Також у ролях Дженні Ранекер та Ян Гендрі. Фільм Мікеланджело Антоніоні. Ти розмовляєш англійською? Parlez-vous français? Куди? Ліворуч. Ліворуч. Стій, стій. Що? Куди ти пішов?
Скільки часу потрібно, щоб туди дістатися? Це не дуже далеко. А що там? Табір? Так, військова база. І скільки там людей? Скільки? Вам розкажуть, коли туди прийдемо. У них є зброя? Це вам також розкажуть, коли прийдемо. Усе розкажуть. Ні. Ні. Чорт. Гаразд. Мені начхати. Води. Так, сер.
Заходьте. Мсьє, ваші напої. Дякую, поставте на стіл. Так, сер. Мила немає? Немає, сер. Немає, сер. Робертсоне. Робертсоне. Мюнхен, скринька 58.
Алло? Я хочу знати, які звідси рейси. Лише 2 рейси на тиждень. Наступний за 3 дні. Добре. Заходьте. Пробачте за вторгнення. Я побачив у вас світло і подумав, може, ви хочете випити? Так, заходьте. Я бачив вас у літаку. Я пошукаю склянку. Мене звуть Робертсон, Девід Робертсон. Я вперше у цій частині Африки. Ви добре її знаєте? Ні, я ніколи тут не був. Я репортер. Моє прізвище Лок. Не Девід Лок? Так. Я часто читаю ваші статті. Дуже радий знайомству. Ви тут робите репортаж? Я намагаюся зібрати воєдино матеріали, уривки документального фільму про Африку. Дякувати Богу, я закінчив. Майже закінчив. Чого вам не вистачає? Хотілося б встановити зв'язок з повстанцями. Усі знають, що зараз тут тривають бої. Нещодавно заарештували декількох селян. Мабуть, ви про це чули. Так. Мабуть, я взяв не той слід. Тут не так вже й багато слідів. А ви часом не журналіст? Ні, ні. Я тут у справах. Справи? У цьому богом забутому місці? За останні роки я побував у стількох місцях, що зараз вже не помічаю різниці. Чарівно. Ви згодні? Чарівно? Не знаю. Так спокійно. І ніби в очікуванні. Ви надто поетичні для бізнесмена. Невже? А на вас не так діє пустеля? Ні. Я волію бути між людей. У пустелі теж мешкають люди? Є родина? Немає родини, немає друзів. Самі лише обов'язки і хворе серце. Хочу випити. Може, ще по чарчині? Чом би й ні? Що тепер? Напевно, я продовжу мандрівку навколо світу. Я мандрівник. Приймаю життя, яким воно є. Напевно, для вас усе інакше, так? Так, все інакше. Але ви й самі провели тут немало часу. Так, немало. Як щодо Мбабена? Адже ви ніколи не були у Мбабені. Ні. Жахливе місце. Аеропорти, таксі, готелі. Усі вони однакові. Я не згоден. Це ми не змінюємося. Ми переводимо кожну ситуацію і подію у знайомі коди. Ми себе обмежуємо. Хочете сказати, що ми раби звичок? Щось таке. Як би ми не намагалися, дуже складно позбутися власних звичок. Навіть те, як ми розмовляємо з цими людьми, як ми з ними поводимося. Це помилка. Як ми можемо заслужити їхню довіру? Розумієте? Справа ось у чому, містер Лок. Ви працюєте зі словами, образами, тендітними речами. Я приходжу з товаром, надійними речами. Мене одразу розуміють. Так, можливо.
Куди вирушити далі? Мабуть, у Лондон. Потім, можливо, у Мюнхен. Просто так. Я подумав, що треба з'їздити кудись іще. Я вже 3 роки не був у Лондоні. Так, сер? Чоловік з 11-го номера. Він мертвий. Містер Лок? Робертсон. Так, а вже ж. Я пам'ятаю числа, а не імена. Мабуть, він містер... Лок. Девід Лок. Так, саме так. Здається, він журналіст. Яке лихо. Лікаря зараз немає, ще 3 дні не буде літаків. Що робити, містер Робертсон? Я буду на дворі. Містере Робертсон! Містере Робертсон! Так. Він мертвий, містере Робертсон. Що ви робитимете? Його треба поховати. Спека. Тут це треба зробити швидко, а потім повідомимо родичів. Це так сумно. Так. Ви не знаєте, він був релігійною людиною. Тут поряд є кілька місій. Що ви думаєте? Гадаю, це підійде. Гаразд. Вперед. Бібліотека? Девід Лок? Так, добре.
Мартіне, гадаю, ви знали Девіда краще за будь-кого з нас. Я навіть думаю, що в Африці він знімав телефільм для вас. Так, це правда. Але я відчуваю, що маю почати з того, як мене засмутила звістка про його смерть. Це було так несподівано. Він був такий молодий. Якби вас попросили підбити підсумки, що саме робило Девіда таким чудовим журналістом, що б ви відповіли? По-перше, це його оточення. Англієць, який отримав освіту в Америці. Він мав власний погляд на речі, мав свою думку. І у нього був талант спостерігача. Містер Девід Лок. Де ти була сьогодні? Завтра в день на Осінгтон-стріт? Кохаю, Стівен.
Мюнхен, скринька 58. Wir sind die ganze Stunde gereist. Їдете у відпустку? Майже. Де ви хочете залишити авто? Я не знаю. Куди ви їдете? Ще не вирішив. Це список всіх наших відділень. Подивіться. Югославія. Я поїду до Югославії. Дубровник? Так, у Дубровник. Підійде. Надовго? На все життя. Може, тоді купите нове авто? Дякую. Візьміть. Дякую. Дякую. Lufthansa 78 Entfahrer 667, Hongkong, Bangkok, Weg. Arrival flight gauge number 667 from Hong Kong, Bangkok, Beijing. Position at 12:50. Wahre Freunde mögen euch in Freude und Leid zur Seite stehen. Wer in Not ist, finde bei euch Trost und Hilfe. Und der Segen, der den Barmherzigen verheißen ist, komme reich über euer Haus. Gesegnet sei eure Arbeit und ihre Frucht bleibe euch erhalten. Die Sorge soll euch nicht quälen, aber auch das Irdische nicht verführen, sondern euer Herz gedenke auch der Schätze, welche bleiben zum ewigen Leben. Und nachdem ihr seinem Reich in Treue gedient, nehme ihr euch auf in seine ewige Herrlichkeit. Durch unseren Herrn Jesus Christus, seinen Sohn, der mit ihm lebt und herrscht in der Einheit des Heiligen Geistes, Gott von Ewigkeit zu Ewigkeit. So segne euch der allmächtige Gott, der Vater, der Sohn und der Heilige Geist. Amen. Geht hin in Frieden. Amen.
Радий вас бачити. Дуже радий. Містер Лок. Девіде! Девіде! Якого біса ти це робиш? Ти що, здурів? Так. Рейчел, ти куди? Містер Робертсон. Містер Робертсон. В аеропорту щось пішло не так? Ми очікували, що ви з нами зв'яжетесь. Так. Боюся, там щось наплутали. Але зараз ми можемо поговорити? Поговорити? Мабуть, так. Це містер Ачебі. Вітаю. Ми вдячні за вашу допомогу, містер Робертсон. Через нас ви дуже ризикуєте. Ви дістали усе, що нам потрібно? Папери у вас? Папери, так. Подивіться і скажіть, що ви думаєте. Так. Чудово. Чудово. Ви дістали рушниці. Це чудово. Шкода, що немає зеніток. Так. Дуже добре. Добре, що все є. Вибачте з приводу зеніток. Сподіваюся, це не стане великою перешкодою. Ні. На даний момент їхні літаки не дуже ефективні. Ми з легкістю їх уникаємо. Наша головна проблема – військова допомога, яку уряд отримує з Європи. Так, і це не дивно. Ось перший внесок, містер Робертсон. Ви не перевірите? Ні. Упевнений, що все гаразд. Другий внесок отримаєте, як домовлялися у Женеві. Номер ви знаєте. А наша наступна зустріч буде у Барселоні.
Нічого не змінилося. Я багато про вас чув, містере Робертсон. Я знаю, що ви не такий, як інші. Ви вірите у нашу справу. Це дуже допомагає нашому народові. Звісно, ви розумієте, що у теперішнього уряду є агенти, які можуть спробувати вам завадити. У цьому випадку, сподіваюся, ви зв'яжетесь з нами. Допоможемо, чим зможемо. Дякую. Перекажіть вітання Дейзі. Кому? Дейзі. До побачення. До побачення. Дякую. Господи Боже. Вибачте. Так, після прогнозу. Так, дуже дякую. Рейчел. Нічого, що я прийшла. А вже ж ні. Можна поглянути? Будь ласка, заходь, сідай. Візьми стілець. Зручно? Мабуть. Містере президент, прокоментуйте, будь ласка, нещодавні арешти іноземців. Ця справа знаходиться у віданні суду. Коментарі мають давати служителі закону, а не я. Об'єднаний фронт звільнення досі контролює північні провінції. Інакше кажучи, війна досі триває. Можливо. Вперше офіційна термінологія відповідає тому, що діється. Факти такі. Це більше не проблема. Інтелігенції та журналістам подобається про це говорити, щоб дати певний політичний відтінок. Зупини. Ви бачили безліч Девідових інтерв'ю. Добре, дякую. Ідіть обідати. Отже, я радий, що ви зайшли. Що ви думаєте про мою ідею? Про портрет Девіда? Так, Чому ви хочете це зробити? спосіб згадати про нього. Так? Окрім того, це допоможе зібрати докупи матеріали. Вас це не дуже цікавить? Ні, це не так. Розумієте, це інтерв'ю журналіста. Девід не був таким же надзвичайним. Я була там, на тому інтерв'ю. Приїхала до нього в гості, але була там лише день. Не хочу здатися зрадницею, але він майже з усім погоджувався. Останні кілька років ми були не дуже близькі. Не знаю, чому я це кажу. Вибачте, сподіваюся, у вас вийде фільм. Ви кохали його? Мабуть, так. Але ми не зробили одне одного щасливими. Боїв
більше немає. Ситуація нормалізована. Залишилось кілька сотень рушниць в руках звичайнісіньких бандитів. Опозиційні партії дозволять висунути кандидатів на наступних виборах? Опозиції немає. Ми єдина нація. Ви думаєте, Я думаю, що наша країна на шляху до великого майбутнього. Девіде, так? 1 година. Добре, до зустрічі. Тобі не сподобалося, так? Ні. Ти потрапляєш у реальні ситуації, але у тебе немає реального діалогу. Чому ти не сказав йому, що він Брехун? так? Я знаю. Але такі правила. Мені не подобається, що ти дотримуєшся таких правил. Тоді чому ти приїхала? Ти когось бачив? Що ти йому сказав? Дейзі, 5 година, готель Де Ла Глорія. Барселона, 12 година, парк Комунал Умбаркуло. Так, алло, це прокат? Це містер Робертсон. Так, вітаю, як справи? Так, але я не їду у Дубровник. Ні. Ні, їду до Барселони. Так, на все життя. І вам того ж. Дякую. До побачення. Будь ласка. Дякую. Гарно, чи не так? Барселона прекрасна.
Мене звуть Робертсон. Я декого чекав, а він не прийшов. Діти. Я бачив, як зростало безліч дітей. Інші люди дивляться на дітей і уявляють новий світ. Але я, дивлячись на них, я бачу ту саму давню трагедію. Знову і знову. Їм не втекти від нас. Це сумно. Де ви навчилися розмовляти англійською? Хочете, щоб я розповів вам про своє життя? Так. Гаразд. Одного дня дуже далеко звідси. Commissioned officers are charged under NA. Вибачте, я не хотів вас засмучувати. Що з речами Девіда? Їх привезли? Ні, подзвонили і сказали, що це забере тиждень. Звичайний безлад. Так, я знаю. Питали, чи знаю я людину на ім'я Робертсон. Вочевидь, він жив у тому ж готелі, що і Девід. Можете його знайти? Можливо. Я хочу з ним поговорити. Так. Чому б тобі не спробувати про все забути? Так, я знаю, це нерозумно. Тоді мені було байдуже. Тепер, коли він мертвий, це вже не так. Можливо, я помилялася щодо нього. Якщо постараєшся, можливо, у тебе вийде створити його наново. Мартіна Найта, будь ласка. Коли? Справді? Рейчел Лок. Так. Але ж це чудово. Як він дізнався? Прокат? Готель Орієнте. Дякую. Повідомте, якщо знайдете щось іще. Чудово. Бувайте. Що це було? Мартін. Він зв'язався з людиною з Барселони.
Можливо, він знайшов Робертсона. Ти й досі його шукаєш? Так. Oiga, me interesaría un mono de esos. ¿Los tiene usted en ventas o en exposición? para venderlo. ¿Precio de ellos qué precio tiene? 5.000 pesetas. Esto, otra cosa. ¿Viven simplemente en esta jaula así reducida o mayor? Bueno, pueden vivir en esta jaula o en otra mayor, pero verdaderamente si el que los tiene, el que los compra, puede tenerlo hasta hacerlo. ¿Algo más que ya me rebajará? No. Solamente esto, 200 pesetas en los dos. Nada más. Que algo tenga la vacunación de Pamplona y todo eso, que puede pasar. Todo. Al moderno tiene. Дякую, сеньоре. Oiga, señor. Перепрошую, сер. Ти бачив гарну картину у кутку? Так, бачив, Марто. Перепрошую. Я намагався дещо пригадати. Це важливо. Ні. Що це? Ви знаєте? Я зайшов сюди випадково. Чоловіка, який звів цей будинок, збив автобус. Хто він був? Гауді. Ходімо. Він звів цей будинок для виробників вельвету. У цій кімнаті дають концерти. Вагнер. Гадаєте, він був божевільним? Як ви могли потрапити сюди випадково? Я переховувався. Від кого? Я думав, що мене хтось переслідує. Той, хто може мене упізнати. Чому? Я не знаю. Але я вас не впізнаю. Хто ви? Я був однією людиною, а потім став іншою. А ви? Я у Барселоні. Я розмовляю з чоловіком, який може бути кимось іншим. Я була з тими людьми, але збираюся оглянути всі приміщення Гауді сама. Усі приміщення? У них добре ховатися. Залежить від того, скільки у вас часу.
Мені треба їхати сьогодні. Сьогодні в день. Сподіваюся, у вас вийде. Люди зникають щодня. Щоразу виходячи з кімнати. До побачення. Can we give you another? Запропонувати вам інше авто, містере Робертсон. Це потребує технічного обслуговування. Гаразд. Але автівка має бути великою. До речі, містере Робертсон, у мене для вас повідомлення. Що? A mess Повідомлення it's від містера Найта. night. Цього не може бути. I'm sure it's not a... Я впевнена, що це не помилка. Ось. He said Він сказав, що не знає вас, але хотів, щоб ви з ним зв'язалися. he's staying Він зупинився у готелі Орієнте. the same as you. Напевно, як і ви. Любий містере Робертсон, у нас із вами був спільний друг Девід Лок, про якого я дуже хотів би з вами поговорити. Буду вдячний, якщо ви зв'яжетесь зі мною якомога швидше в готелі Орієнте. Мартін Найт. 125-й сеат підійде? Сучий син. Ви впевнені, що він мене не знає? I'm quite... Я впевнена, містере Робертсон. Дуже дякую. Інше авто мені не знадобиться. Вибачте. Ви бачили дівчину? Ось таку. Білявку. Так, у неї коротке волосся. Так. Так, ходімо. Ідіть за мною. Так, 5-й поверх. 5-й? Так, саме так, 5-й поверх. 5-й, дякую. То ви вирішили не зникати? Ні. Тому я і прийшов. Я подумав, що ви мені допоможете. Сюди. ¿Y tú qué te has creído? Tírame mis muebles. Estos no se tocan. No, esto no se toca. ¿Qué te has creído tú? Pero nada. Чим можу вам допомогти? Чим можете мені допомогти? Звучить дивно, тому що я нічого не можу пояснити. Але дехто мене переслідує. Ще один? Ні, той самий. Той, з яким я не хочу зустрічатися. Я купив машину. Стару, секонд-хенд. Я їду з Барселони, але мені треба забрати речі з готелю. Звучить нескладно. Але він, напевно, чекає на мене. Ви хочете, щоб я забрала коштовності і таємні документи? Так.
Я дам вам ключі від машини, мій паспорт і 1000 песет. Я не знаю, кого ще просити. Гаразд. Кімната 217. Так, мадам. Cinq. 515. 600. 700. Дякую. Будь ласка. Перепрошую. Можна вас на хвилинку? Що таке? Вибачте, що відволікаю, але я так розумію, що ви подруга Девіда Робертсона. Кого? Девіда Робертсона. Так, у певному сенсі. А ви хто? Мені дуже треба його знайти. Я подумав, може, ви знаєте, де він, тому що в готелі сказали, що це його речі. Так, Вибачте, мене звуть Мартін Найт. Я телевізійний продюсер з Англії. Я приїхав спеціально, щоб поговорити з ним, але не можу його знайти. гаразд. Я вас до нього відведу. Справді? Дуже люб'язно з вашого боку. Дякую. Я залишив для нього повідомлення, але, мабуть, сталося непорозуміння. Він згадував про вас. Ви б не могли поїхати за мною на таксі? Я маю забрати ще одну людину з речами. Дякую вам. Ви дуже люб'язні. Я зараз. Дякую, сеньоре. Було складно? Та ні. Дякую. Ходімо. Це твої речі? Можна дещо запитати? Одне питання. Лише одне. Те саме. Від чого ти тікаєш? Повернися спиною до сидіння.
Я втік від усього. Від дружини, від будинку, чудової дитини, гарної роботи. Від усього, крім декількох поганих звичок, яких не зміг позбутися. І у тебе це вийшло? Це вийшло випадково. Усі думали, що я мертвий, і я не заперечував. Це неможливо пояснити, так? Мабуть, тепер я стану офіціантом у Гібралтарі. Занадто очевидно. Може, письменником у Каїрі. Надто романтично. Тоді торговцем зброєю. Надто не схоже. Правду кажучи, мабуть, я ним вже став. Тоді все залежить від того, на чиєму ти боці. Так. Я нещодавно продав 5000 гранат, 900 рушниць і купу боєприпасів якимось людям, що ведуть партизанську війну у віддаленому куточку світу. Мені подобається. Тобі подобається? Подобається. Як щодо тебе? Я туристка, яка стала охоронцем. Я вивчаю архітектуру. Вивчаєш архітектуру? Так. Як гадаєш, яке перше враження ти справляєш? На мене дивляться, вважають, що я гарна. Нічого загадкового. Набагато більше можна дізнатися, збираючи чужі речі. Так. Це ніби підслуховувати чиюсь телефонну розмову. Buenas tardes, señor. ¿Qué desea? Кімнату. Гаразд. Ідіть за мною. Seguro si es. Дякую. На добраніч. Як почуваєшся? Щасливою. Той чоловік сказав, що шукає Девіда Робертсона. Який чоловік? Той, що тебе переслідує. Що іще? Нічого. Сказав, що він телепродюсер і хоче поговорити з тобою про друга. Оце і все. У тебе зустріч з Маріною о 3 годині 10 вересня. Не забудь. На Плаза де ла Іглесія, Сан-Фердінандо. А наступного дня у містечку Осуна з Дейзі. Осуна.
Так, готель Де Ла Глорія. Мабуть, там дуже гарно. Я не поїду. Шкода. Всі ці дівчата. Люсі, Меліна, Дейзі. Знову Дейзі? Здається, вона твоя улюблениця. Гадаю, Дейзі чоловік. Чоловік? Так. Учора, коли ми знімали вас у селі, ви сказали, що з вас хотіли зробити шамана. Хіба не дивно для такої людини, як ви, провести декілька років у Франції та Югославії? Чи змінило це ваше ставлення до племінних звичаїв? Вони тепер не здаються вам помилковими або шкідливими для племені? Містере Лок, на всі ваші питання існують задовільні відповіді. Але, гадаю, ви не розумієте, як мало ми можемо дізнатися з них. Ваші питання набагато більше говорять про вас, ніж мої відповіді розкажуть про мене. Але я говорив щиро. Містере Лок, ми можемо поговорити, але не лише про те, що ви вважаєте щирим, а й про те, що я вважаю чесним. Так, звісно, але Тепер ми можемо говорити. Ставте мені ті самі запитання. Усе гаразд? Так, усе добре. Побачимось. Мартіне, ви повернулися. Послухайте, я вас шукав. Я хочу подивитися це ще раз. Що? Цю частину. Цю? Чи цю? Що сталося? Він зник. Хто? Робертсон? Він ніби чогось злякався. Злякався. Так, не знаю чому. Гадаю, нам треба зв'язатися з посольством. Можливо, вони зможуть нам щось про нього розповісти. Так, я знаю. Що? Я збиралася завтра забрати речі Девіда. Місіс Лок? Добрий день. Сідайте. Місіс Лок, дозвольте висловити вам глибокі співчуття від мене і мого уряду. Дякую. Ми привезли його речі. Тепер про ваш запит. Ви цікавилися містером Робертсоном, Девідом Альфредом Робертсоном. Так. Ви можете мені допомогти? Можливо, він був останнім, хто розмовляв з моїм чоловіком. Робертсон замішаний у нелегальній торгівлі зброєю у моїй країні. Торгівля зброєю? Він міг вбити мого чоловіка? Ні. Ми впевнені у висновках лікаря. Ваш чоловік помер від серцевого нападу. Мій чоловік знав, хто він? Не думаю. Робертсон пов'язаний з Об'єднаним фронтом визволення, доволі радикальною організацією, з чоловіком на ім'я Ачебі. Вони дуже небезпечні люди, дуже жорстокі. Але Робертсон зник. Але він був у Барселоні Коли його там бачили? 3 дні тому. Ви збираєтеся їхати на його пошуки?
Так. Я вже 3 роки не був у Лондоні. Чи не краще забути старі місця? Забути все, що було. Відкинути все. День за днем. На жаль, у нашому світі це неможливо. Але інакше теж неможливо. Ось проблема. Що по інший бік вікна? Люди повірять тому, що я напишу. Але чому? Тому що це виправдовує їхні очікування. І мої теж. Що іще гірше. Знаєте, в Індії, здається, ваш диктофон, Так, мабуть. він увімкнений. Погляньте. Так. Вибачте. Плаза де ла Іглесія. Ось вона. Звідси я поїду сам. Нікого.
Якого біса ти тут зі мною? Яка саме я? Та, яку я знаю, інших немає. Все інше – це... Ходімо поїмо. Колишній я голодний. Ні. Чому? Тому що я не люблю здаватися. Сподіваюся, у тебе вийде. Що вийде? Заждіть. Добрий день, сеньоре. Ви розмовляєте? Дуже дякую. Будь ласка. Для іспанських фермерів на Європейському ринку включно зі зі спільними для компенсації. компенсації. Так, компенсації. Ти віриш у збіги? Я про це не думала. Я їх ніколи не помічав, а тепер усюди бачу. Знаєш що? Що? Я тебе вже бачив. Де? У Лондоні. Що я робила? Читала. Мабуть, то була я. Про що ти думаєш? Ні про що. Перепрошую, це ваше біле авто стоїть біля входу? Так, а що? Там поліцейські шукають власника. Попросити їх зайти? Не треба. Я сам вийду.
Це ваше авто? Так. Ваші права. ¿Qué pasa? Що відбувається? orden de encontrar un coche americano blanco matriculado en Madrid. No comprendo. Я не розумію. Він шукає біле авто з мадридськими номерами. ¿Por qué? Чому? Eso no lo sé. El coche es este. Tiene que acompañarnos. Він не знає чому. Хоче, щоб ми поїхали з ним. Я поїду, так краще. Pero usted... А ви? Señor... Сеньоре, ви шукаєте машину чи людину у ній? Вони шукають Девіда Робертсона. Там жінка на ім'я Рейчел Лок. Вона вважає, що він у небезпеці. У якій небезпеці? У якому напрямку Андерія? Скільки кілометрів? Дякуємо. Hay que darla. Сеньоро Лок. Сеньоро Лок. Сеньоро Лок. Сеньоро Лок. Так. Закордонний. У вас є двомісний номер на ніч для мене і молодої жінки. Є нова інформація. Дякую. Як щодо посольства? У них питав? Що вони сказали?
Поліція. У картері дірка. Що це? Це металева ємність у машині. Усе мастило витече. Що нам робити? Доїхати до першого міста, знайти механіка і полагодити авто. Воно поїде? Повільно. Тут гарно, чи не так? Так. Дуже гарно. Сеньоре, вибачте, ви не знаєте, де живе механік? Так? Механік живе за тим білим будинком. Як його звати? Філіппе Мартін. Філіппе Мартін. Ми зможемо туди доїхати? Так. Поверніть праворуч. Ходімо. Ми не піднімемося нагору. Машина не подужає. Знаю, скоро приїде поліція. Треба тікати. З Аль-Марії до Танжера є корабель. Слухай, ти не можеш так вчинити. Взяти і втекти. Прийди на зустріч. Ніхто не з'явиться, як і в інших місцях. Але Робертсон призначив ці зустрічі. Він у щось вірив. Адже ти цього хотів, так? Але він мертвий. А ти ні. Гаразд. Можемо піти разом. Ні. Ти поїдеш автобусом в Аль-Марію.
Сядеш на корабель, попливеш у Танжер, залишиш мені повідомлення в American Express. Зустрінемося там за 3 дні, якщо дочекаєшся. Гаразд. Бережи себе. Тут живе Філіпе Мартін. Тут колись був гараж з машиною, але тепер немає. Он як? Нічогісінько. Нічого немає. Нічого. Немає нічого. Зовсім нічого. Нічого? Нічого. Дуже дякую, сеньоре. Немає за що. Заповніть бланк. Дякую. Маєте речі? Ні, не маю. Дякую, містере Робертсон. Місіс Робертсон прибула кілька годин тому. Місіс Робертсон? Так. Нам не потрібен ваш паспорт. Одного вистачить. Ми розмістили вас у сусідніх кімнатах.
Що ти бачиш? Хлопчика і стару. Вони сперечаються, у який бік іти. Не треба було приїжджати. Що ти бачиш зараз? Чоловік чухає шию. Дитина кидає каміння і пил. Тут багато пилу. Якось дивно все виходить. Форма, якої ми набуваємо. Страшно бути сліпим, чи не так? Я знав сліпого чоловіка. Коли йому було близько 40, він зробив операцію, і зір повернувся. А як це було? Спочатку він був щасливий, дуже щасливий. Обличчя, кольори, ландшафти. Але потім все змінилося. Світ був набагато біднішим, ніж він уявляв. Ніхто ніколи не казав йому, як багато у ньому бруду, як багато негарного. Він помічав це всюди. Коли він був сліпий, він переходив вулицю сам з паличкою. Коли ж почав бачити, він став боятися. І йому довелося жити у темряві. Він ніколи не залишав кімнату. Через 3 роки він собі укоротив віку. Якого біса ти сидиш тут зі мною? Тобі краще піти. Гаразд.
Toma, caramelo. No, es que ayer no vi la película. Le vi al pobre hombre que se caía. No sigas con eso, niño cabrón. Mira que si vas a levantar, que no sigas. Mademoiselle, s'il vous plaît, je peux vous dire deux mots? Non. Pourquoi non? Vous parlez français? Bueno, Joaquín, buen viaje. Que traigan mucho dinero a la Alemania, ¿eh? Recuerda ya todos los amigos, Vaya ahí. Забирайте звідси. Хутко. Їдьте, їдьте.
Добрий день, добрий. Містер Робертсон тут живе? Так, ось його кімната. Проведіть нас. А вже ж? Ходімо, я покажу вам. ¿Qué es lo que pasa? Nada, nada, no se preocupe, vaya. ¿Qué hacen ustedes aquí? Усі йдіть звідси, ну ж бо. Негайно забирайтесь. Дідько. Це Девід Робертсон. Ви впізнаєте його? Я з ним не знайома. А ви впізнаєте його? Так. Режисер Мікеланджело Антоніоні. Оператор Лучано Товолі.